Доброго дня. Мене звати Євгенія. Коли почалася війна, я на той час їхала з роботи. Я не могла в це повірити. Ну, потім прийшлося повірити, тому що літали ракети. По всіх новинах передавали, що війна. На той час я залишилась без роботи. У мене одна донька, я мати-одиначка. На дитину від держави нічого не отримую. Допомогу раз на місяць гуманітарну отримую продуктовим харчуванням. У мене донька до сих пір ночі просипається від вибухів. Коли летять ракети, вона біжить в кімнату, там, де немає вікон. На зараз мені потрібна грошова допомога на одяг, ліки та на продукти дитині. І щоб купити канцелярію в школу.